Ну і мітингували під обласною радою не тільки офіційно визнані воїни АТО. Представники добровольчих батальйонів також звернулися до очільників Дніпропетровщини. Їхня вимога – надання добробатам статусу учасників бойових дій. Такі рішення знаходяться у компетенції місцевих органів самоврядування. Нещодавно офіційний статус отримали добровольчі об'єднання в Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та Вінницькій областях. Значна кількість людей, які не війшли з певних обставин до офіційних структур, це може бути і стан здоров'я, це може бути і за віком, це могли бути інші якісь обставини. Вони встали і ризикуючи своїм життям, а часто і віддаючи своє життя, боронять територіальну цілісність, державний суверенітет України. Дуже прошу весь депутатський корпус підтримати зазначене рішення, прошу перейти до голосування. Дякую, рішення прийнято.